Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного. Ми продовжуємо вас інформувати з приводу актуальних тем. І погодьтеся, найактуальніше нині, про що говорять усі батьки і діти, чи сядуть діти за парти в очному режимі, або, як його називають, офлайн. Зрештою, що для цього робить міністерство, що для цього роблять народні депутати, зокрема. Ну і зрештою, як перевіряють укриття, наскільки якісно ті, хто зібрався робити це у спеціалізованих комісіях. Про це не тільки маємо нагоду в студії 12-го каналу розпитати у народної депутатки України Ірини Констанкевич і заслуженої працівниці освіти. Мої вітання вам, пані Ірино. Вітаю вас, пані Ірино, вітаю наших глядачів. Ви знаєте, не дарма сказала, що тема актуальна, тому що заявило міністерство, що ми сідаємо офлайн, і це вже було фактично десь 7 червня, пан Вітренко про це почав першим говорити. Як ви дивитеся на цю заяву, наскільки вона от просто є реальною? Ну, це питання надзвичайно актуальне, і зараз, напевно, поруч із нашими здобутками і перемогами на війні, найбільше про що говорять, як будуть навчатися школярі, студенти, учні. Прозвучало кілька таких дуже дискусійних висновків щодо опитувань, які провели на загальноукраїнському рівні, на місцевому рівні. І от я хочу сказати, що вони за своїми результатами десь навіть протилежного такого змісту, тому що те опитування, яке продемонстрував Офіс освітнього омбудсмена, показує, що 60% українців за дистанційну форму навчання. Натомість позиція Міністерства освіти і науки все ж таки докласти максимум зусиль, щоб діти вийшли на офлайн навчання, сіли за парти. І вони в цих своїх рекомендаціях спираються теж на результати якогось дослідження. До речі, пан Горбачов, освітній омбудсмен, оприлюднив результати дослідження в зрізі і областей, і ми бачимо там і Волинь, 59% за дистанційну форму навчання. Міністерських результатів немає, тому я не буду їх коментувати, мені б теж було б цікаво подивитися. Але натомість я провела своє таке мікродослідження, я написала от в соцмережах і попросила, щоб мої друзі в Фейсбуці відповіли, як вони бачать це навчання. Так ось з того, що я отримала таку зворотню реакцію, це 80% за дистанційну форму навчання, 20% батьків, які би хотіли з огляду на цілу низку причин, щоб діти навчалися. І ось тепер, Іру, я би хотіла наголосити, що ми маємо. Безперечно, я бачу, що всі потерпають за те, що будуть знати діти. Усі українці, а ми такі, знаєте, з покоління в покоління, все-таки є великими такими апологетами навчання. Ми за освічених українців всі хочуть, щоб діти були освічені. Але друге є питання – це безпека в умовах війни. І ось тут нам треба збалансувати, покласти на шальки терезів от безпека і освіта. І для себе визначити, що ми хочемо більше. Це мають зробити батьки одразу? Ось це. Чи це все ж таки на горі мають вирішити? Чи це за батьками? Я думаю, що це має бути колективне рішення, тому що батьки – це ті, хто дали життя, і життя їхніх дітей для них, напевно, найважливіше, найголовніше. А дирекція школи, і, зокрема, директор, який буде ухвалювати це рішення, він несе персональну відповідальність за життя дітей уже під час освітнього процесу. Тому це має бути колективне рішення. І мені здається, от в Луцьку я спілкувалася з очільником міської освіти, з паном Бондарем, якраз в Луцьку прийняли, напевно, найбільш правильне рішення, що це має бути ухвалено на конференції закладу освіти. Конференція – це такий колективний орган, і делегат там цієї конференції в школі мають бути вчителі, батьки, учні. І після оглянутого укриття чи бомбосховища, після обговорення усіх за і проти,
має ухвалитися певне рішення. Тому мені така демократична форма найбільш до душі, і я думаю, що будуть знайдені найбільш оптимальні моделі після того, як усі пересвідчаться, що підготовча робота щодо облаштування укриття на належному рівні, що батьки хочуть і довіряють вчителям, дирекції школи. Тобто створені усі можливі умови, і тоді це буде ухвалюватись таке рішення. Хоча вже я знаю, що є низка школ, як Луцької громади, де неможливо облаштувати укриття, і там буде винятково дистанційна форма навчання. Так само однозначно є позиція щодо усіх шкіл, які знаходяться в 50-кілометровій зоні із кордоном Білорусі. Тобто, ну, Любашівська громада, Камінь-Каширська, Ратнівська, Шацька, це однозначно, що там буде дистанційне навчання. Без жодних обговорень. Я так розумію, що ця лінія кордону, уся продовж кордону України із Білорусі, ось там зверху, так дивимося, західні області, вони всі, Чернігівщина, мабуть, теж, вони сядуть всі за дистанційні парти. Ну, Іро, ви розумієте, там безперечно, там найбільша зона ризику, якщо говорити про наш західноукраїнський регіон, і ризикувати ми не можемо. Тоді стоїть питання, як і що зробити для того, щоб оце дистанційне навчання, воно було якісним. І отут я хочу сказати, що от в цих полеміках ми забуваємо про головне. А батьки на цьому наголошують, що товариство можна було б проводити онлайн-навчання, якби воно було нормальним. Тобто якраз про якість навчання ми забули, що треба зараз обговорювати. І що найважливіше зробити, щоб покращити онлайн-навчання? Впродовж кількох нарад, які ми проводили з освітянами, з батьками, з'ясувалося, що можна було б покращити дистанційне навчання, якщо б у нас був нормальний інтернет. На жаль, і за в школах, і за відсутності нормального інтернету і в школах, і в громадах діти отримують, ну, таку, знаєте, бліду версію навчання. Тобто це імітація навчання, тому що урок тільки починається, зависають усі комп'ютери, вчителька ледь-ледь встигає дати завдання, а уже пропрацювати чи, скажімо, поставити якісь якісне відео, чи, можливо, якусь активну форму запропонувати навчання, вона вже не може, слабкий інтернет. І от для того, щоб вирішити цю проблему, я вже, до речі, підготувала своє депутатське звернення. Ми сьогодні його скеруємо на уряд, бо ми вважаємо, що уряд повинен був впродовж літа, маючи, а уряд уже має цю інформацію, в яких школах є яким інтернет, все-таки покращити оці інтернет-можливості. І тут не йдеться тільки про те, що нам потрібно посилити шляхом оцього оптоволоконного інтернету. Йдеться про те, що в кожній школі має бути не одна точка вводу інтернету, а їх має бути як, ну, хоча б 3-4. І це покращить, це істотно покращить ситуацію. Тому я вважаю, спільно з освітянами ми прийшли до такої думки, що якщо ми покращимо можливості інтернету, тоді і онлайн-навчання буде кращим. І другий аспект, це вже мені на цьому наголошували і батьки, і вчителі, методика навчання у дистанційній формі. На жаль, не зроблені висновки у вигляді таких рекомендацій щодо урізноманітнення, покращення дистанційного навчання. І це при тому, що у нас створений такий потужний центр, Український центр оцінювання якості освіти, він би мав би проаналізувати цю ситуацію і дати свої рекомендації. З бюджету на функціонування такого от осередку, який відстежує якість освіти, виділяється щорічно і в 2022 році, зокрема, 150 мільйонів гривень. Це дуже великі кошти на адміністративний ресурс, і поки що ми не чуємо його голосу. От
омбудсмена ми почули, міністерство ми почули. А ось що цей центр оцінювання якості знань пропонує, ми досі не почули. Тому наше звернення так само буде скероване і щодо роботи цієї інституції, яка мала би бути більш проактивною в умовах або, можливо, війни. Навіть гнучкою, правильно, відчути так, ситуацію, так, яка є в області, зокрема. Я повертаюся до укриттів. От зараз таке найцікавіше питання, що в сільських школах, тому що, знаєте, коли в громаді школи ще дуже великі, габаритні, і в них є підвали, то що в сільських школах? Немає, навіть на полісі. Немає в сільських школах, я це вам говорю вже з повною відповідальністю. І от, до речі, про ті школи, що я згадала в Луцькій громаді, три, де однозначно буде дистанційне навчання. Це саме сільські школи, невеликі, і там можливостей облаштувати укриття немає ані найменших. Це при тому, що зауважте, що з обласного бюджету вже виділяються кошти, де, якщо я не помиляюсь, 10 мільйонів гривень було скеровано, і робота триває, але ми маємо бути усі реалістами, що в кожній школі зробити укриття неможливо. Тому туалети першу робили 3 роки, якщо я не помиляюся, навіть більше. Навіть більше, по мільйону на кожен туалет, а то й не більше. Говорячи про таку охоронну структуру, так, з товщиною стіни і з перекриттями, зі всім повністю. Тому у великих школах, очевидно, так. Але а ось Башлики, навіть згадаю, такі школи величезні, нові, які будувалися, до речі, на вашому окрузі, там є укриття? Проєкт, от пригадаємо. Там є підвал, і, напевно, можна було б там готувати укриття, якось його адаптувати, якби не одна проблема, це те, що все ж таки забудовник неякісно виконав свої роботи, і остання велика злива продемонструвала, що там за 130 мільйонів гривень зроблено неякісні роботи, то підвал знову підтопило, в спортзалі вода текла в щілини в цих віконних рамах. Тому створена комісія, ця будівельна компанія перероблює те, що вже зробили. Це ще ж року немає, як школу відкрили. Тому, на жаль, і там діти в новій школі сядуть за дистанційні парти. Отак скажу простими словами. Тому ось така, я не знаю, можливо, якраз в цій школі буде і онлайн, не очне навчання через те, що це не є та зона 50-кілометрова, це Цуманська громада, але питання щодо якості будівельних робіт, воно у нас завжди, напевно, в топі. І от після Олики ми маємо ще Башлики і багато інших об'єктів, де ось такі проблемні питання. Ви знаєте, все ж таки, щоб наші батьки собі зрозуміли картину, тому що мало днів залишається до того, щоб вони собі усвідомили, чи варто бігти там на ринок і купувати шкільну форму для того, щоб сісти за парту. Все ж таки, батьки мають зараз дуже добре зважити, правильно? В сільських школах зрозуміти, якщо в них там будова стара, то це зрозуміло, що це буде дистанційне навчання, і відповідальність лягає на те, як вони організують цей процес, підготують там комп'ютер, ноутбук для цієї дитини, правильно? Іро, я вважаю, що зараз батьки, ну, по-перше, це процес не завершений, і в Луцьку впродовж 2 тижнів будуть інспекції, і, власне, буде визначатися, чи є можливості, тому це ми не говоримо, що це вже завершений процес, сьогодні тільки 11 серпня, до кінця місяця будуть тривати ці роботи, але я думаю, що і далі ця робота триватиме, тому що ми розуміємо, що війна не завершиться 1 вересня. Друга обставина, що нам цю роботу треба буде продовжувати і на майбутнє. Нам, маючи такого агресивного сусіда, який в суціль просякнутий ідеологією фашизму і нацизму, треба розуміти, що ми маємо дбати про безпеку і все робити для того, щоб і заклади освіти, і медичні заклади, і соціальні, і адміністративні були максимально укріплені. Тому ця робота стартувала, її треба зробити постійною, і от взяти досвід Ізраїлю. Вони ж, справді, зрозумівши, якою є стратегія на десятиліття, цю роботу розпочали і в
короткий час вони її зробили якісно. У них навіть автобусні зупинки мають укриття, не кажучи вже про школи. Можна взяти досвід Швейцарії, де кожна квартира обладнана таким приміщенням, яке є як бомбосховище своєрідне. Тобто там безпекові оці параметри дотримуються 100%. Тому ми дійсно в перманентній небезпеці із Росією, країною-агресором. І нам з цього треба робити висновки. Тому безпека на першому місці, освіта, навчання – це дуже важливе тільки тоді, коли ми збережемо життя наших дітей. Що робити батькам? Комунікувати з дирекцією школи, комунікувати з батьківськими колективами, подивитися укриття. Головне, щоб це було без емоцій, без паніки. Цього не треба робити. До речі, я одразу запитаю, чи мають батьки право подивитися в своєму навчальному закладі, куди ваша дитина зареєстрована, де вона навчалася, укриття. Ось цю процедуру поясніть тих, хто з цим не скористався. Бо знаєте, тільки там десь по слухах ми розуміємо, як ці укриття прибрали або підготували. Я не знаю, яка є процедура, очевидно, в кожній громаді вона є, але дякувати Богу, що ми живемо в демократичній державі, це перше. Дякувати Богу, що ми обирали місцеве самоврядування своїми голосами і ногами, тому кожен з батьків має можливість поспілкуватися з головою батьківським комітету, з дирекцією школи, домовитися, чи це будуть проведені якісь такі екскурсії, чи це будуть дні відкритих дверей. Я не знаю, які це форми, але я впевнена, що дирекція шкіл не відмовить батькам показати, де ж будуть навчатися їхні діти. Я думаю, що вони навпаки будуть зацікавлені у тому, щоб показати і переконати батьків, щоб не було, знову ж таки, я кажу, емоцій, паніки, страху. Все це буде шкодити і освітньому процесу, якщо він буде очним. Це буде шкодити психологічному здоров'ю, як батьків, так і дітей. А от нам про психологів теж варто ще говорити, тому що діти дуже тонко ці речі відчувають, і дуже не хотілося, щоб вони лишилися з цими травмами такими психологічними поствоєнного часу. Я впевнена, що роботи для психологів шкільних теж знайдеться чимало. Інший бік питання цієї медалі про очне навчання – це профтехосвіта і вища освіта, тому що, погодьтеся, учні учнями, але ж чимала кількість студентів сяде за парти чи ні, теж буде залежати від якості і від міцності цього укриття. Яка є тут історія? Чи МОН рекомендує так само для всіх закладів мати укриття, тоді сідати за парти, а ні, то ні? Так, безперечно, Міністерство освіти і науки такі рекомендації щодо безпекових форм навчання надало усім, без винятку, закладам освіти, усіх ланок, тобто і середньої, і професійної, і фахової передвищої, і вищої. І я знаю, що зараз активно готуються і наші два державних університети – Волинський національний університет Лесі Українки і Луцький технічний національний університет. Була в одному із них нещодавно, бачила, що якраз така робота здійснюється, але знову ж таки це будуть комісії, які будуть оглядати, приймати цю роботу, і тоді буде ухвалюватися, чи це ректоратами, де будуть запрошені представники ДСНС, чи це, можливо, вчені ради. Я не скажу, знову ж таки, про форму, головне, щоб ця робота була проведена. І я допускаю, що вона може бути тільки частковою, але буде ще ж і вересень, і жовтень, тому треба виділяти кошти уже зараз на ось такі види робіт. Тут, але, до речі, щодо вишів кошти за міністерство мають бути спрямовані, це ж не за міською громадою. Так, це зовсім різні бюджети, але, наскільки мені відомо, наші прогресивні ректори згаданих університетів, вони беруть кошти, знаходять можливості залучити кошти, ті, які є на спецрахунках. Тобто, усі приступні можливості використовують для того, щоб цю роботу зробити. І таким має бути керівник. Він не повинен чекати, що хтось колись десь там надасть, а вже ухвалювати рішення і це робити. А, до речі, от школи – це все за або за обласний бюджет, якщо це заклади комунальної власності обласної, або за місцеві. І тут є проблема, тому що насправді з місцевих бюджетів багато коштів
було вилучено. І, ну, знову ж таки, розуміємо, в умовах війни і це кошти, які спрямовувались на армію, а зараз їм треба шукати, як позакривати оці гострі питання. І ми знаємо, що тривалий час казначейство тримало рахунки, теж не сподобано. Майже до червня не пропускало їх на проплати. Навіть до липня. До липня. Тому це є проблема велика, і багато хто працював десь в борг, я ж кажу, залучаючи різноманітні можливості допомоги. Тому проблем багато, і я би, от користуючись тим, що ми зараз в ефірі про це говоримо, звернулася до наших глядачів, щоб вони з належним розумінням поставилися до великого огрому тих проблем, які стоять перед державою, перед громадами і перед кожним українцем. І зараз ось потрібно десь бачити свої питання не вузько, так, родинно, сімейно, а в цьому широкому контексті загальноукраїнських проблем, які випали як випробування на долю усього, на усієї нашої нації. І тут не можна розхитувати зсередини, тут треба десь піднятися на рівень оцих загальноукраїнських проблем і зрозуміти, що треба підтримати державу, треба підтримати Збройні Сили України, треба підтримати всіх тих, хто боронить нашу державу і на Сході, і на Півдні, і тут на Заході, от різними формами. От ми переможемо і ми будемо далі вчити наших дітей. Я думаю, що це ще одна нагода переглянути і шкільні підручники, і шкільні програми, тобто переформатувати і відкинути те, що вже застаріле, те, що є анахронізмом, а стати на новий ґрунт і рухатись вперед. Ви знаєте, ще одне питання, яке всіх турбує, а чи будуть взагалі здійснюватися освітні процеси в період зими і осені, тому що всі говорять про старт опалювального сезону, який взагалі може бути під знаком питання. Щось про це вам відомо? Тому що багато хто, знаєте, собі там пропускав, що ми навіть якби й вийшли за парти, то ми би все одно йшли на онлайн, тому що не буде чим опалювати таку величезну кількість навчальних закладів. Дехто навіть пропонував сісти за парти, от Рівне. Хотіли навіть у серпні сідати за парти, аби заощадити час і взимку бути вдома. Я знаю, що уряд проводить певну роботу для того, щоб забезпечити газом, принаймні, ось такі заклади соціальної, освітньої, критичної інфраструктури. Тому вони свідомі усіх викликів, які чекають нас в осінньо-зимовий оцей опалювальний період. Але при цьому, якщо от я от, знову ж таки звертаюся до глядачів, треба і самому певні кроки щодо в плані енергозбереження робити. От зверніть увагу, що уряди багатьох країн європейських, вони вже ухвалили рішення про те, що треба обмежити використання газу, електро, для цього менше користуватися кондиціонерами, там ще побутовою технікою. Ну, тобто перейти в режим економії. І мені здається, що цей режим економії, він повинен стосуватися і нас, українців, які зараз є в умовах війни. Ми повинні розуміти, що ресурси внутрішньоукраїнські є вкрай обмежені, що велика частина української економіки зруйнована. Ми повинні розуміти, що окупанти зайшли на Запорізьку атомну електростанцію, яка постачала 50% електроенергії українці. Тому може бути скрутною ситуація, але для того, щоб вона не була скрутною і дуже скрутною, треба готуватися вже. Я погоджуся. Повертаюся до анахронізмів і до тих архаїзмів, навіть які застаріли в нашій програмі. От все ж таки трішки до шкіл назад змінюється програма зарубіжної літератури української, зокрема, теж, мабуть, вона буде ширшою і більшою. Трішки про те, що ви дивитеся, про те, що викинули російських авторів і чимало. Я вважаю, що це треба було зробити в 91-му році. От, тобто переглянути той набір авторів, які є в шкільних програмах. Справа в тому, що, власне, це не претензія до, скажімо, до Пушкіна чи до Булгакова, як письменників, які створили якісь твори певного художнього рівня. Це претензія до того, що їх так багато в українській літературі, яка уже давно
взорована на інші цінності, на європейські цінності, а не на ті цінності, які сповідували ці автори. Пушкін, до прикладу, є апологетом і співцем російської імперської культури. І про це чомусь в підручниках не написано, а про це треба було говорити. Булгаков є автором низки творів, де чітко і однозначно це твори автобіографічного характеру, написані в Києві і про Київ періоду визвольних змагань, де він демонструє свою ненависть до українців, як до плебсу, як до хахлів, як до людей меншої вартості. І багато-багато інших письменників російської імперської культури були творцями оцих імперських наративів. І саме на цих імперських наративах виховувалося оце покоління російської армії, які тепер прийшли в Україну, прийшли і вбивають, руйнують, гвалтують. І все це роблять, тому що вони вважають, що вони тут господарі. Але це не їхня земля, це не їхні люди, і це не їхня література, не їхня культура. Ми зовсім інші. Тому я вітаю, що власне, було переглянуто той список авторів російської літератури, які містяться і в програмах, і в підручниках. Тепер треба готувати підручники. Їх, направду, було дуже багато. І непропорційно не були присутні письменники польської літератури. До речі, Міцкевича немає, хоча про Міцкевича, який дуже тісно пов'язаний з Волинню, можна було б представити в художній літературі, чи Юліша Словацького, чи хоча б нобелівських лауреатів польської літератури, в нас їх знову ж таки немає. Немає Алексієвич білоруської літератури, немає Бруно Шульца і багатьох інших топових класиків світової літератури. І про українських таких, бо ви сказали за Алексієвич одразу мені, хоча вона білорус, білоруська письменниця. Але українського коріння, і таких дуже багато. Тому оце викривлення, дисбаланс потрібно було виправляти ще в 91-му році. Але ми пам'ятаємо, що, власне, уже тоді розуміли, і згадайте міністра Табачника і багатьох інших таких одіозних керівників, які, власне, застовбили оце, знаєте, ідеологічне російське російську складову і в літературі. Тому нам це треба зараз, ці авгієві стадні, почистити. В українській літературі і в зарубіжній літературі є багато, достатньо, велика кількість таких шедеврів і літератури, і високохудожніх майстрів. Тобто заповнити є ким. Головне бажання і підхід вчителя індивідуально до цього, дуже правда? Дуже шкода, що немає Бажана в шкільній літературі, Яновського, якому 120 років будемо святкувати. А Хвильовий, всі решта є? Трошки є, але не так багато. До речі, я згадала за Яновського, от нещодавно ми будемо відзначати 120 років письменнику, який народився на Херсонщині, в отих, на Чаплинці і в тих місцях, де, які зараз є такою місцем бою, великого бою за Україну. І він ще в 18-19 роках в чотирьох шаблях, вершниках описав, як українці героїчно виборювали свою незалежність. От якби наші люди уважно читали класику українську і твори Яновського, і як він володів досконало українською мовою, то ні в кого не поставало питання, чий Херсон, чий південь України, і взагалі про Крим, про схід України. Українська література – це є прекрасна ілюстрація історії. І от коли в історії винищувалися цілі пласти, вилучалися, поскребувалися, то в літературі ще можна знайти підтвердження того, яким був історичний той пласт нашої давньої і не дуже давньої історії. Про літературу будемо завершувати. На сам кінець, пані Ірино, дивіться, є проблема інша. Куди можуть звернутися військові, зокрема, хоча це стосується вже не шкіл, не укриттів, а саме військових, які
Зокрема, навіть родин військових, які втратили своїх хлопців, чоловіків на полі бою, аби вирішити питання щодо того, аби повернути тіло. Знову ж таки, можливо, знайти документи, які підтверджують те, що вони воювали, і отримати навіть виплату від держави. Я розумію, що це ще один такий гордіїв вузол, який треба розв'язати кожній родині. Що вони можуть робити в цьому напрямку? Насправді, зараз дуже багато виникає таких ситуацій, коли родини військових потребують допомоги. Допомоги фахових юристів, допомоги людей, які ось можуть навіть допомогти підготувати певні папери і скерувати на чи то омбудсмена, чи, скажімо, на Службу безпеки України, яка займається безпосередньо розшуком, чи на Міністерство оборони. Є окремі вже ресурси в інтернеті, але так може статися, що не усі мають можливості, знову ж таки, інтернет-забезпечення. І тому я вже з власного досвіду, до мене часто пишуть в соцмережах, чи не могли б ви допомогти з вирішенням такого питання? Або... Це пишуть жінки, так, матері? Це пишуть мами, жінки. Ось таких звернень уже тільки до мене, як народного депутата за останні кілька місяців, два, напевно, так активно це все відбувається, близько 3 десятків. І я хочу сказати, що ми відразу разом з помічниками ми готуємо відповідні документи, пакети документів, скеровуємо в залежності від проблематики чи Нацполіцію, чи на СБУ. Тому я знову ж таки хочу сказати, що не будьте самотніми і своїми проблемами, не замикайтеся у своєму лихові, звертайтеся, я готова допомагати як народний депутат, я є в усіх соцмережах, на усіх відкритих каналах, пишіть, ми підготуємо вам і допоможемо в організації цих питань. А що потрібно знати? Прізвище, ім'я, посаду, там, роту, якусь дивізію, де він служив? Так, і контактні телефони уже тієї людини, яка звертається із адресою, тобто, щоб ми мали можливість комунікувати. А все решта ми тоді вже в приватному порядку розкажемо, який пакет документів подавати. Тобто ми готові відстоювати інтереси наших родин військовослужбовців, тому що, знову ж таки, війна – це колективна справа, і тут кожен повинен бути на своєму місці і в тилу виконувати свою роботу. Так і в тилу працюємо ми, аби інформувати вас, пані Ірино. Дякую вам за ефір в нашій студії 12-го каналу і за ту інформацію, яку озвучили. Дякую вам. Нагадаю, що впродовж цих півгодини спілкувалася із народною депутаткою України Іриною Констанкевич, а також заслуженою працівницею освіти. Успіхів по той бік екрану кожному, хто дивився наш ефір. І зрештою, всім нагадую, як завжди, на нашому ютуб-каналі 12-й канал ви зможете відшукати відео, передивитися, переслухати в доступному вам часі будь-коли, аби отримати і знати більше оперативної, головне, перевірної інформації. Бережіть себе. Побачимось.